Максим Костецький, адвокат, юридичний радник, із нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас. Доброго дня. Отже, бачимо теж таку із юридичної точки зору, із політичної досить неоднозначну ситуацію, яка склалася довкола, зі слів пана Веніславського, уже не голови Конституційного суду, тому що указом президента це означає, що все в той же день припиняється повноваження голови Конституційного суду. Ну, з точки зору Тупицького, неоднозначна юридична ситуація, що його позбавили роботи, умовно кажучи. Як ви бачите, скільки часу може зайняти взагалі ця історія, враховуючи те, що Тупицький подав до Верховного суду, аби оскаржити рішення президента, і враховуючи те, що строк його перебування на цій посаді теж закінчується незабаром? Насправді, просто президент України намагається використати будь-який механізм для того, щоб якимось чином врегулювати свій конфлікт з керівництвом Конституційного суду України. В принципі, відповідно до Конституції, президент України, Верховна Рада і з'їзд суддів призначають по 6 суддів Конституційного суду, але рішення про звільнення з посади судді КСУ ухвалює виключно Конституційний суд, а не суб'єкт призначення. Ні закон, ні профільний закон про Конституційний суд, ні Конституція України не передбачають такої підстави звільнення судді з посади, як скасування указу про його призначення. Тобто для того, щоб скасувати цей указ, треба доводити факт того, що він був нелегітимний на момент його винесення. І якраз оскаржувати його довелося в суді. Фактично, на жаль, це дуже небезпечний прецедент, оскільки таким чином можна спробувати піти по скасуванню призначення будь-якої особи чи судді в цій посаді. В цій державі просто скасування будь-якого старого указу, який не влаштовує той чи іншого політичного суб'єкту. Фактично, суддя КСУ не може бути звільнений через скасування акта про його призначення, оскільки набуття повноважень судді КСУ пов'язане зі складенням ним присяги на спеціальному засіданні, а не з ухваленням акта про його призначення. Фактично, ми говоримо про те, що індивідуальний акт про призначення якоїсь особи на посаду має одноразову дію. Тобто одразу з моменту, як його призначили, акт вичерпує себе з моменту набрання чинності. І відповідно скасування таких актів після їх реалізації є фактично неможливим. КСУ зазначав, що такі акти встановлюють конкретні приписи, які застосовуються одноразово і після реалізації вичерпують свою дію. Ось, власне, і якщо говорити коротко про юридичну складову рішення Зеленського про скасування указу про призначення Тупицького, замість того, щоб йти правовим шляхом і спробувати довести винуватість Тупицького в вчиненні того чи іншого правопорушення через правоохоронні органи, або, власне, змінити процедуру призначення суддів Конституційного суду, про що неодноразово наголошували профільні експертні спільноти, і рекомендації Венеційської комісії були у своїх висновках. Замість цього президент йде шляхом просто абсолютно безпрецедентного порушення норм закону про Конституційний суд і скасовує просто указ про призначення конкретної особи заднім числом. Як пояснив, це дуже небезпечний прецедент, який майбутньо може бути використаний саме для того, щоб легітимізувати ту чи іншу дію політичної влади. От якраз таки пан Веніславський спробує переказати так, аби і не перекрутити, пояснив, в чому полягає скасування рішення президента Януковича, призначення Тупицького на посаду, в рамках якраз таки справи державної зради, там вбачає РНБО в державну зраду і в діях Тупицького. Це стосується справи придбання там і продажу землі в Криму. Таким чином, голова Конституційного суду, мовляв, визнавав такою ось процедуру, визнавав юрисдикцію Російської Федерації в Криму. От, і, власне, тому на цьому, обґрунтовуючи свою позицію, було прийнято рішення скасувати той указ, який був прийнятий Януковичем. Ну, от якось так. Ну, розумієте, це просто два окремі процеси. Uh-huh. Тобто, окремий процес по державній зраді, окремий процес перебування Тупицького на посаді. Не можна когось звільняти з роботи умовно, якщо просто пояснювати, через те, що він чинив десь правопорушення. Для того, щоб звільнити когось з роботи, треба звільнити його відповідно до відповідної підстави порушення чогось. У нас в законі про Конституційний суд, якщо мова йде про те, що особа притягується до кримінальної відповідальності, для цього потрібен вирок суду. Раз. Якщо йде мова про затримання Тупицького, наприклад, для цього потрібно рішення ВРП, Вищої ради правосуддя, яка курує
будь-які дії стосовно надання згоди на арешт чи затримання всіх представників судової гілки влади в Україні. Не було жодних клопотань наразі до Вищої ради правосуддя. Сьогодні, коли мало відбутися засідання по справі Тупицького, він просто не з'явився до суду. На жаль, окремі, скажімо так, інструментарії незалежності суддів дозволяють їй маніпулювати такими історіями. Тобто, з одного боку, це захищає їх від свавільного впливу зі сторони інших гілок влади, а з іншого боку, це дозволяє йому от просто не з'являтися судові засідання до моменту, поки там ВРП не надасть згоду на його примусовий привід. І та сама історія відбувається, наприклад, з головою ОАСКу Павлом Вовком, який також просто не з'являється через те, що немає рішення ВРП. Тоді навіщо це все потрібно було розпочинати, якщо варто було просто дочекатися закінчення терміну перебування Тупицького на своїй посаді? 9 років, так передбачено. Тут 2013, здається, його призначили, скільки тут порахувати, ну, 2021 себе закінчилося, і не наражаючи на ось такі юридичні колізії, які потім би обернулися, як ви зазначаєте, нашій, в принципі, да, системі. І окрім того, що доведеться, напевно, що і сплатити Тупицькому якісь там, тут ви ж з юридичної точки зору підкажете нюанси за те, що людині не давали з'являтися і працювати на своїй посаді. Ну, от якісь такі речі. Навіщо це було розпочинати? Ну, я можу висловити свою суб'єктивну думку з цього приводу. Я бачу дві основні підстави. Підстава номер один. Ще рік повноважень пана Тупицького і іншого судді, який також був призначений в часи президентства Віктора Януковича, може мати наслідком прийняття ще додаткових рішень Конституційного суду, які, скажімо так, можуть звернути ту чи іншу реформу в країні. Як ми вже чудово пригадуємо, трапилося восени 2020 року з частиною антикорупційної реформи, і в якому Авралі довелося парламенту в екстреному порядку відновлювати частину цих нормативно-правових актів. Водночас, друга підстава може бути те, що просто президент хоче мати свою людину на посаді голови Конституційного суду України. Вже пробували, зокрема, механізмами всередині самого КСУ спробувати призначити тимчасово виконуючим обов'язки там паном Головатим, Сергія Головатого, головою суду, або ввести в склад КСУ нового члена за квотою Верховної Ради для того, щоб його потім з'їзд, не з'їзд, а зібрання самих суддів КСУ обрало голову. Водночас, до моменту, поки там Тупицький перебуває в складі КСУ, президент відчуває загрозу безпосередньо від його персонально. Однак він замість того, щоб йти правовими шляхами, пішов, ну, як часто кажуть, просто створенням неправових прецедентів, або, як часто говорять, просто по безпреділу. Тому що це дуже небезпечна історія, яка може в майбутньому аукнутись, в тому числі, самому Зеленському. І зараз, на даному етапі, я б рекомендував прислухатися все-таки до рекомендацій експертних спільнот і міжнародних партнерів, і йти не шляхом протизаконних указів, а йти шляхом зміни профільного закону і запровадження конкурсного відбору суддів КСУ. Зараз, фактично, ніхто не контролює, яким чином відбувається цей процес. І парламент, і президент, і зі суддів призначають будь-кого за своїм власним бажанням, без будь-яких підстав, чинників. І, фактично, це відбувається шляхом кілкулуарних домовленостей. Замість того, щоб запровадити чіткі критерії відбору, прозорі і відкриті процедури, які дозволять суспільству впевнитися в тому, що дійсно найбільш достойні правники в цій країні стають суддями Конституційного суду. У нас, на жаль, зараз йде делегітимізація цієї інституції, яка б мала бути балансу утримувачем між гілками влади і мала б бути гарантом, захисником Конституції, а зараз виходить, що просто відбувається війна між різними органами влади. Але спочатку, я так розумію, має бути реформа. І, на жаль, громадяни просто вимушені спостерігати за цим процесом. Реформа Конституційного суду, я так розумію, має бути основоположником того, що ви зараз зазначите, яким чином призначати чи ні. Саме так, саме так. Призначення суддів Конституційного суду на підставі прозорого конкурсного відбору є єдиною можливою підставою відновлення суспільної довіри до цього органу. Бо наразі, після всіх речей, які відбуваються, підстав довіряти КСУ дуже мало, в тому числі через те, що є підозри стосовно ймовірного впливу. Ну, це теж не швидкий процес. На керівників суду, так і на всіх інших. Пане Максиме, коротка ремарка. Нині ще не запізно подати до Верховної Ради, до Вищої Ради правосуддя, аби ті прийняли рішення про зраду державних національних інтересів по пану Тупицькому. Це не запізно.
Буде та сама історія, яка була з паном Вовком. Тобто буде підозра йти на генерального прокурора, генеральний прокурор її буде погоджувати і направляти Вищу раду правосуддя в разі, якщо Тупицький знов не буде з'являтися на судові засідання. Але процес відбувається все одно. Тобто все одно суд зараз розглядає обвинувальний акт, який надійшов від прокуратури. Це просто окремий трек, який стосується саме з'явлення Тупицького на засідання. А відсторонення від посади може прийняти рішення тільки самі судді КСУ і чого вони не хочуть робити на даному етапі. Просто. Дякуємо вам за роз'яснення. Максим Костецький, адвокат, юридичний радник, був із нами на зв'язку. Поговорили про усі ймовірні треки, які стосуються власне пана Тупицького. Далі поговоримо ось про що. Нині у світі серйозний дефіцит вакцини проти коронавірусу. Саме тому у МОЗі не можуть назвати точних дат прибуття рятівних препаратів до України. Про це в етері 4 каналу розповів лікар-імунолог, доктор медичних наук Андрій.